Всім привіт! Сьогодні 8 травня 2023 рік, Київська область. І на багато запитань стосовно моєї Азіміни я хочу сьогодні зняти відео. Бо люди, які питають, вони або почали вирощувати цю культуру, або намагаються, хочуть купувати, не знають, чого від неї очікувати, питають, коли вона зацвітає, як вона запилюється, як вона росте, що їй потрібно. Ну, ось трошки вам розповім. В мене дві азіміни щеплені і декілька сіянців. Зараз я вам показую азіміну щеплену. Вона називається Sunflower. Мені її пропонували як самоплідну. Вона практично одразу зацвіла, коли я її посадила. Але я не знаю, може її чи не запилювали, чи вона не самоплідна. Але ж вже три сезони вона цвіте у мене і нічого не в'яже. А зіміну виключно запилюють мухи. Зараз у нас дуже холодно. В день у нас практично декілька днів вже, ось коли вона цвіте, в день у нас десь 10 градусів, і вночі десь 3-4. Мух я не бачу. Сподіваюсь, що може потепліше днями, так може хтось до неї прилетить. Не знаю. Росте теж дуже повільно. Оце, дивіться, отаке деревце, воно мені по пояс. Воно три сезони в мене росте. Десь так. Ще раз повторююсь, вона одразу зацвіла, але ж і кожен рік вона цвіте. З кожним роком бутончиків в неї все більше стає, але цвітіння нічим не завершується. Ось така Sunflower. Далі я вам зараз покажу. Що ти хрюкаєш? Вже набігала собі хрюкання. Семен мене супроводжує. Мій улюблений хлопчик. Я його не підганяю, йому вже 16 років. Дуже поважного віку. Так, друга азіміна. Купувала її як щеплену, купувала я її як сорт Прима. Вона цвіте вже більш активно. Бачите, отакі квітки. Вони вже повністю розкрились, але і тут мух я не спостерігаю. Це ж вона одного віку із Sunflower. Однаково посаджені і однаково так собі не дуже добре вони ростуть. Але зіміна, вона взагалі так росте. Ще вона, бачите, вона від кореню треба ще не встигла я обкопати. Так, обкопати, прополоти треба. Ще вона від кореню відбила дикар. Бачите, я його не зрізала. В цьому році з цією погодою холодною щось я провтикала і хотіла щепити на неї. Ну, то, що отак от вийшов поруч дикар, і хочу щепити на неї оту Sunflower, що в мене нижче росте. Але вже не встигла. Мабуть, у наступному році це
зроблю. Зміну ще не щепила жодного разу. Буду спробувати вперше. Треба почитати, повивчати інформацію про це. Ну, поки що отак, бачите. Йду трошки далі, покажу вам, ось як вона виглядає. Тут ще в мене три сіянці. Ось про них я вам розкажу, бо це спостереження моє практично від маленьких прутиків. Такі я отримала оці дві. Ось, бачите, цю і он поруч. Отримала їх від Наталі Дерев'янко у початку 2018 року. Ось рахуйте, 19, 20, 21, 22, 23, 5 років. 5 років в мене ростуть ці два дерева. Покажу вам стовбур, який у діаметрі вже. Вона наросла в мене близько 3 метрів. Я її вкоротила практично на метр. Повирізала декілька гілок, які росли внутрі крони, хоча їх було небагато. Взагалі, я бачу, що зіміну, от поки що, так як бачу, її формувати ну, практично не треба. Я так покорочувала трошки ще гілки сусідні з стовбуром. Так, по принципу плодових дерев звичайних. Ще поруч стоїть такого ж віку азіміна. Ось стовбур тонший. Так ось, спочатку 18-го року в мене ці дві азіміни. Ще вони не квітли. Тому я не знаю, якщо вам хтось з продавців розповідає такі історії, що на третій або на четвертий рік вона зацвіте. Ну, ви бачите. Отримувала я такі маленькі прутики зовсім. Якщо ви не полінуєтесь і полістаєте мої відео, там попередні, десь оцих років, 19-го, мабуть, року треба дивитися, то побачите, як вони виглядали. Я показувала. Перший рік треба їх притіняти, бо дуже горить листя від сонця. Такі робила я шалашики за спанбондом. І під цими шалашиками вони росли в мене перший рік. Ось. Садила, як звичайне, плодове дерево. Грунт в мене тут суглінок. Нічого я не додавала такого особистого, крім добрива. При посадці садила, я сипала якийсь компост або гумус. На той момент не пам'ятаю, що в мене було. Та екоплант. Калійно-магнієве добриво таке. Ось, ну і поливала, звичайно, не укутувала. Взимку, ну так, як, наприклад, там хурму, молоді дерева, то зіміну я не вкривала зовсім з першого року. І вона добре зимувала. Бачите, дерево немаленьке. Немаленьке, таке міцне, таке потужне досить. А ці всі історії, що кажуть, що воно заплодоносить вам швидко, як бачите, що 5 років в мене росте, і жодного натяку на цвітіння поки що я не бачу. Я не знаю, що додавати під ці дерева, щоб вони заплодоносили, або як їх треба стимулювати. Може, хтось поділиться цією інформацією, я не знаю. Але ж мене б ще дивувало, якщо б дерево було маленьке та рахітне, що йому ще не час. Але, бачите. Так, ще одне дерево зіміни. Воно на рік молодше. Ну і це видно.
Його я купувала у Ірини Світлик. Там теж така цікава річ була. Мені його продавали, як, якщо я пам'ятаю, чотирихрічка була чи трьохрічка. Але ж вона мало чим відрізнялася від однорічки дерев'янко. Бо ну, якщо однорічка, то був прутик, а тут був такий прутик і зверху рогаточка така невелика. Але ж я теж спостерігаю і бачу, що вона дуже-дуже перші роки, вона дуже повільно росте. Я взагалі думала, що вона в мене ніколи не виросте. Але ж бачите, оце дерево, воно коли набрало певної потужності, воно почало рости швидше. Особливо на зріст вгору. Отож я їх і підкоротила. Ну і трошки підкоротила це, щоб воно не витягувало, щоб було більш таке низьке і більш пухнасте. Що гарно в цьому дереві, то що воно не боїться морозів взагалі. Я кажу, що я не вкутувала землю, там я ніяк там не вкривала, ніяких шалашей я не будувала над ними, ну, на зиму, тільки влітку, щоб воно не підгорало листя. Практично ніякого догляду не треба, як за звичайним деревом, за грушею, яблунею там тощо. Так що так. То, що хочу вам показати, розказати про зіміду. Полив теж звичайний, підживлення теж звичайне, навесні нітрамофоска, восени щось типу екопланта, калій, магній. І можна ще підживлювати якоюсь органікою, яка у вас є. Компост, гумус, перепрівший навоз. Вона це сприймає добре, а зіміна. Поки що похвастатися вам плодами я не можу. Ну, сіянців то зрозуміло. А якщо буде якась вдача, якесь буде щастя стосовно плодів на щеплених азімінах, я вам покажу далі. Якщо будуть питання, задавайте. Якщо будуть у вас якісь поради, теж пишіть з задоволенням і з великою подякою. Буду читати. На все добре, до побачення.